Завдяки, скажімо так, активності нашого партнера управління освіти міста Чернівці, яке неодноразово долучало з нами до спільної акції, зараз триває по суті 5 акцій в межах навчальних закладів. Перша – це збір одноразового посуду, друга акція – це збір кришечок, які ми всі збираємо і далі будемо передавати медичному координаційному центру. Це збір канцтоварів, який ми ще не збирали ту певну кількість, тому закликаємо батьків, учнів. Якщо є можливість, не будьте байдужими. Я думаю, що ще тиждень ми продовжимо цю акцію для того, щоб певна кількість зошитів, інших канцелярських товарів поїхала до учнів, які якраз в зоні бойових дій знаходяться. Збір лікарських трав і ліків. І ще одна з акцій зараз розпочата – це на ватманах дітки малюють малюнки, які також згодом будуть передані на схід нашим хлопцям. І одна з найтриваліших вже по часу і наймасовіших акцій – це збір макулатури, яку оголосив волонтерський рух Буковини. Їх сьогодні немає, бо ми телефонували, вони якраз завантажують вантажівку макулатурою. Але вже зібрано, з того, що я знаю, десь половину точно необхідної суми. І тому ми вдячні, що до цього долучились навчальні заклади. Зокрема, вчора наша колега Інна, волонтер, отримала дзвінок з дитячого садочка 44-го, поїхала, отримала ту макулатуру зібрану і відвезла дівчатам на центральну площу Дев'ять. Я думаю, що ще неділю-дві, і Бог допоможе, і спільними зусиллями ми закриємо цей амбітний проєкт волонтерського руху Буковини по збору макулатури для придбання тепловізора.